Майеран, Майеран, зелений Майеран. Повідають, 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 вже я собі вибирав, вже я собі вибирав. Повідають, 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 вже я собі вибирав, вже я собі вибирав. Кеть би дали, ще раз вибрати. Кеть би дали, ще раз вибрати. Знала би я, кому ручку дати, кому ручку дати. Знала би я, кому ручку дати, кому ручку дати. Не дала би хлопцю домовому. Не дала би хлопцю домовому. Лем би дала, хлопцю вандровому. Лем би дала, хлопцю вандровому. Бо хлопець домовий лемпалянку п'є. А вандровий, дівчаток любує. А вандровий, дівчаток любує. Майеран, зелений Майеран. Майеран, зелений Майеран. Повідають, вже я собі вибирав. Повідають, вже я собі вибирав. Вокальний ансамбль «Шоста нота». Чому не нота ля, там, наприклад, не нота сі, не нота до, не перша нота? Чому? Якраз шоста нота – це нота ля. Так. Тобто, чому пішла така назва? Колектив був створений у Львівському державному музичному училищі. І з самого початку у нас стала ініціатива, що ми будемо виконувати акапельну музику. Тобто, ми будемо імітувати інструменти своїм голосом. Так. Тобто, щоб почати кожну пісню, нам потрібна настройка. Настройка від ноти ля, оцього камертона. А які дівчата подобаються мандровим хлопцям? Ну, в пісні ми співаємо вандровим, тобто це є старе українське слово вандрувати, тобто це те саме, що мандрувати. Думаю, хлопці, які вандрують, вони часом бувають голодні, люблять дівчат, які вміють дати їм їсти, щоб вони не були голодні і щоб вони могли мандрувати далі. Ну і, звичайно, красивих дівчат. А я гадаю, що ця красива дівчина також вміє готувати, а ще вона, львів'янка, ваша землячка. Зустрічайте, сучасна версія пісні «Майоран» у виконанні Маї Янчишин. Геть би мдали мене.
Присвячує коханню вірші, хтось співає пісень, а хтось створює заради кохання рукотворний парк. Запрошуємо вас в атмосферу краси та неповторності. Умань – знамените козацьке місто, відоме своїми старовинними пам'ятками, багатою і цікавою історією, діячами культури і просто хорошими, доброзичливими жителями. Саме від доброти душі місцевих жителів і виникла одна з версій про походження назви міста. Начебто на перехресті доріг стояла колись корчма – Умані. І хазяйка її дуже смачно готувала і гарно співала. Фольк-мюзик в Умані. За свою історію місто пережило багато облог та війн. Тому навіть Уманський базар споруджено у вигляді фортеці. Захистом слугували і міцні стіни, за якими всередині двору знаходилося понад 40 комор для зберігання товару, і двоповерхові в'їзди з вежами і підземні ходи, що вели далеко від торгових рядів. Безпека купців тут була понад усе, адже Умань і зараз залишається улюбленим місцем туристів з усього світу. Їх вабить сюди краса та унікальність Національного дендрологічного парку «Софіївка». Без перебільшення, одного з найкращих місць, створеного людськими руками. Польський граф Фелікс Потоцький гуляв одного разу із своєю коханою, красунею Софією Віт в околицях Умані. І красуня сказала коханому, який дивовижний міг би бути тут сад. Через 4 роки на місці галявини з джерелом і камінням з'явився прекрасний парк із ставками, фонтанами, гротами, каскадами і містками, із статуями і вазами з білого мармуру. Все навколо було покрито квітами. Дзеркальною поверхнею ставків плавали лебеді. За задумом архітекторів, Софіївка є наочною ілюстрацією до поем Гомера «Іліада» та «Одіссея», де кожна композиція містить певний задум. У гроті дзеркало Діани стояла статуя римської богині Діани, яку ототожнюють з грецькою Артемідою. Її відображення в кришталево чистій воді басейну, виробленого в центрі гранітного гроту, відбивалося як в дзеркалі. Звідси і назва – дзеркало Діани. Тут бере початок джерело, яке напуває всю Умань. У парку Софіївка є своєрідний атракціон – камінь вірності. Якщо хочете перевірити свого чоловіка, заведіть його під камінь. Якщо він зраджував, камінь впаде. Стародавній грецький міф про народження світу живо відтворюється у долині гігантів. Тут ви дізнаєтеся про походження Урана та Геї, про те, як з'явився великий рід титанів та їх молодших братів – циклопів, яким доля піднесла бездонне провалля – Тартар. Не подумайте, що ми на заняттях шейпінгу. Ми просто шукаємо три камені, які хитаються. Якщо на них загадати бажання, то вони збудуться.
Софія Віт дуже любила гостей і зустрічала їх на площі зборів, що знаходиться на півострові овальної форми. У центрі площі басейн, посередині якого височить величезна гранітна ваза. Неподалік басейну – статуя героя грецьких міфів Паріса. В часи Софії Віт вечорами навколо статуї розміщувалися музиканти. Посеред просторої дзеркальної поверхні нижнього ставу з пащі змії, що звивається на камені, стрімко б'є 15-метровий стовп води. Ви були у Софіївці? Якщо були, то у вас є фотографія на фоні цього фонтану. Фонтану змії. У нас у фольк-мюзик. Теж є. Скульптура змії пов'язана з грецькою міфологічною богинею здоров'я Гігією. Вона зображалась у вигляді молодої жінки у довгому одязі із змією, яку вона годує з чаші. В наш час чаша із змією – емблема медицини та здоров'я. На цьому всі дива Умані і Софіївки не закінчуються. Дорогі друзі, загадуйте бажання. Для цього треба мені обійти оцей камінь тричі. Ви загадуйте, а я побігла. Ваш фольк-мюзик! Після такої краси так і хочеться заспівати. І ми запрошуємо до співу народний хор «Терниця» села Дмитрушки Уманського району Черкаської області. Співайте! Чула цю пісню, я гадала, що перетик – це, ну, якби, ну, фартух. А насправді не так? Ні. Перетик – це таке місце, межа, яка роз'єднує певну місцину. Наприклад, річка та берег, ліс та поле. В нашій пісні молода дівчина ходить по такому місці, тобто по такому перетику, і збирає гриби, ягоди, горіхи. На цім рушнику і у цім короваї тепло і любов нашого Уманського краю. Дякую Уманщині за такі гарні слова, за пісні, за каравай. Дякуємо Дмитрушківській землі за гарну пісню, а її буде переспівувати наша хороша знайома, прекрасна співачка Інеш. Thank you.
Музика.